Днями на Закарпатті викрили та припинили діяльність масштабного підпільного цеху із виготовлення алкогольних напоїв. За процесуального керівництва Перечинського відділу Ужгородської окружної прокуратури було припинено діяльність масштабного підпільного цеху із виробництва алкогольних напоїв. Так, протягом минулого тижня кілька днів тривали обшуки на території Ужгородського району. Вони були проведені у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про виготовлення, зберігання підроблених марок акцизного податку. Правоохоронці за місцями проживання фігурантів справи знайшли і вилучили понад 25 тонн, ймовірно, фальсифікованих алкогольних напоїв. У складських приміщеннях злочинці зберігали знаряддя та предмети злочину – бочки та каністри із етиловим спиртом, пляшки з білою прозорою рідиною, всього 29 450 порожніх пляшок та 10 660 заповнених. Також було знайдено і вилучено акцизні марки акцизного податку з ознаками підробки, етикетки алкогольних напоїв різних брендів і скляна тара, також каністри і бочки з етиловим спиртом. Наразі досудове розслідування триває, вирішується питання щодо накладення арешту на вказані вилучені товари, а також після цього їх буде скеровано для подальшого дослідження на експертизу. Наразі слідством встановлюються всі обставини справи. Встановлюється коло осіб, які можуть бути причетні до вказаного злочину. Викриття протиправної діяльності здійснювалося прокурорами спільно з оперативниками Чопського прикордонного загону, а також спецпідрозділом «Дозор» і слідчими відділення Ужгородського райуправління Національної поліції. Завдяки злагодженим діям правоохоронців постійно вдається викривати таку протиправну діяльність. За останній період це таке досить масштабно, тому що вилучено понад 25 тонн спирту. Це, якщо в літрах говорити, то понад 30 тисяч літрів. Загальна сума вилучених товарів буде встановлена після експертизи. Кримінальна відповідальність за вчинення дії передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.